працювала над кейсом стосовно User Stories. Я не буду вже казати, чому це важливо, кому це потрібно, тому що про це казали не при пічі, і сьогодні наші колеги вже про це сказали. Одразу давайте подумаємо про те, я скажу одразу, що людина, яка надала цей кейс, Радор, він хотів від нас побачити щось типу error-checker. Тобто у нас є якісь логічні помилки, наприклад, ми щось забули, щось такого. Насправді, ми поки думали, що ми можемо зробити, ми не придумали нічого, як це зробити. І, по-друге, у нас ще не було датасету, на якому були б розміщені саме, які помилки можуть бути. Тому ми вирішили зосередитись на ще двох функціях, які також можуть допомогти проджект-менеджеру при створенні User Stories, а саме щось типу конструктора для User Stories і також автодоповнення. Отже, як... Зараз, одну секунду, відкрилася стара версія презентації. Власне кажучи, чому ми вирішили ще робити це? Тому що кожен пункт User Stories, він має чітку структуру. Зараз її можна буде побачити, і там, тобто, є якісь технічні слова, які зв'язують різні частини елементу User Stories, і є три головних пункти. Це роль, тобто, для кого створюється певна фіча, власний опис самої фічі і різом нашому це робимо. Ми подумали, що ми можемо викинути всі технічні слова, ми можемо подивитись на ці основні три пункти і якимось чином, ну, взагалі, цілком очевидно, що якщо у нас є фічі і різони, то між ними має бути якийсь зв'язок. І ми можемо цей зв'язок знайти для того, щоб за фічою, яку вводить користувач, якимось чином спрогнозувати і видати можливий різон для того, щоб це заповнення відбувалося швидше. Отже, першим нашим таким підходом було спробувати якийсь deep learning, LSTM. Тим не менше, ми подивилися на те, який у нас розмір датасету, і зрозуміли, що, скоріш за все, цього нічого не вийде. І, в принципі, дійсно нічого не вийшло, там ніякого сенсу в цьому не було. Тому ми вирішили придумати таку вистику, розбити всі фічі на різноманітні кластери. Можна трохи далі. Ще трохи далі. Розбити на різноманітні кластери і подивитись, які різони зустрічаються разом з цими фічами. Тобто, щоб простіше це було зрозуміло, користувач вводить певну фічу, ми її кластеризуємо і дивимось на набір всіх різонів, які зустрічалися разом з фічами з цього кластера. І таким чином ми отримуємо таку велику множину можливих підказок. І далі важливим пунктом залишається, як з цієї великої множини різних підказок вибрати найбільш релевантні. Насправді, ми спробували за допомогою спейсів повиділяти пари щось типу Object і Action, які вживаються найбільш часто, і видати підказку у вигляді типу Object Action, наприклад, там, точніше, Action Object, наприклад, Add Post, щось такого. Насправді, працювало це досить непогано, але це надзвичайно обмежує, тому що, по суті, ми видаємо два слова. І от вже буквально останню ніч ми ще знайшли такий тул, як Crate, який дозволяє виділяти якісь ключові слова. Ми просто використали його, і це дало більш гнучкі результати. І, в принципі, навіть вони мають певний сенс. Тобто, також ми могли побачити, як ми думали, як це буде виглядати, тим не менше, виглядає це все трошки інакше. Можна трохи далі. Ось так ми думали, це буде виглядати. Але ми зробили для цього веб-стрімку. Давай далі. Яка виглядає приблизно таким чином. Тобто користувач може вибрати роль, додати нову роль і додавати поелементно кожний пункт user story. Він вводить, ну тобто можна побачити, тут мабуть погано, там, наприклад, sadmin, I want to, далі він прописує фічу, вона відсилається на наш Python сервер, на якому відбувається вся обробка, знаходиться кластер і знаходиться множина відповідних різонів, які можна видати, потім з цих різонів знаходиться keywords і вони видаються, власне, як автодоповнення. Ну, наприклад, те, що зараз у нас це демо не до кінця працює, тому що ми ще не змогли зв'язати наш Python сервер і Java сервер, але, в принципі, цей приклад він взяти дійсно з тих підказок, які видає наша система. Наприклад, I want to sign into Snapchat so that I can view experiences, view routes and view posts. Ну, мабуть, пост, в принципі, більш-менш релевантна підказка. І можна також далі, тобто про те, що можна покращити, і також про проблеми, які виникли і що ми не могли вирішити. Ну, по-перше, можна якимось чином покращити алгоритм видобування головних слів.
принципі, я думаю, тут велике поле для роботи, і можна якось кастомізувати Celebrity для того, щоб отримувати якісь кращі підказки. По-друге, можна зібрати більше даних і, можливо, спробувати deep learning модель знову ж таки попрацювати над нею, потюнити, подивитися. До вас 2 хвилини на вопрос. А, окей. Ну і знову ж таки, можна спробувати побалити чекер, тому що ми отримали вже датасет, в якому є розмічені проблеми, які були, тому тут теж можна щось спробувати зробити. Ну, власне, на цьому все. Питання. І дякую за увагу. Так, да, яким чином ви оці от релевантність визначали ківордів? Я так зрозумів, що ну, ви побудували якийсь простір, де ви розмапили співвідношення фічі до різних. Взагалі, першим нашим підходом було зробити щось такого. Ми просто виділяли всі можливі різни. Після цього ми зробили алгоритм, який визначав слова типу object detection. І ми дивилися на частотність, які з них найчастіше вживаються. І пропонували ось таку пару – Object Reaction. Але потім ми подивилися, що краще працює вже готовий інструмент, там, чи NLTK Array, він видає вже готові за свої там, внутрішні, якось підкопатом це все відбувається. Тобто в нас не було часу досконало розібратися з цим. Тому я кажу, що тут ще є простір для того, щоб розібратися, як це все працює, і покращити, можливо, відтюнити саме під наші потреби це все. І а чого ви не зробили там co-occurrence цих фіч в цьому ж самому спейсі? Просто якби ви це зробили, ви вирішили проблему рекомендації релевантних фіч. Власне кажучи, ще якось зв'язати ці різни, які у нас можуть бути з цією фічою, яку сам конкретно була. Просто в тому ж самому просторі взяти co-occurrence метрику? Ну, власне так, це вже просто часу не вистачало, і ну, це теж можна дати до, в принципі, наступних покращень. Окей, дякую. Спасибо, ребята.